Боже, бережи Великобританію. Прем'єр цієї країни напередодні приїхав до Києва, зустрівся із президентом Зеленським, підписав історичну угоду, а потім відвідав поранених воїнів. Але що ж в угоді? Чому її називають історичною? На підписанні документа був мій колега Олександр Васильченко. Його матеріал далі. Від ідеї до підписання Україна заручилася безпрецедентною військовою підтримкою Великої Британії. Фундамент цих гарантій безпеки заклали ще під час липневого саміту країн-членів НАТО у Вільнюсі. Та офіційний Лондон пішов далі і через півроку запропонував Києву власні гарантії безпеки. Першу історичну угоду офіційно у Маріїнському палаці підписали президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Назва документу – об'ємна угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною і Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії. Та в чому полягатимуть ці гарантії? Як зазначають лідери обох держав, документ включає всі аспекти військової допомоги. Зброя, сучасна техніка, оборонне виробництво, а ще співпраця інституцій, зокрема, розвідок і кібербезпеки, надання наземної, морської і повітряної допомоги, медичну та військову підготовку наших бійців, співпрацю у виготовленні різного роду БПЛА. Угода укладена на 10 років з можливістю її продовження. Вже на перший рік визначено конкретну суму фінансової підтримки для України – 2,5 мільярди фунтів. Велика Британія сьогодні оголошує найбільший пакет оборонної допомоги Україні від початку війни у розмірі 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Це означатиме більше безпеки, більше протитанкових засобів, більше ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів, підготовка тисяч українських моряків. Саме Британія перша із двосторонньою безпековою угодою. І, звичайно, тепер це основа для подібної роботи з іншими нашими партнерами. Базовий документ у розвиток відповідного рішення групи семи. До того ж, угода працюватиме і під час нашого руху в НАТО. Якщо Україна приєднається до Альянсу раніше, ніж за 10 років, то домовлена зараз архітектура безпеки перелаштується в ту, яку являє собою НАТО. Фактично, безпекова угода – це ще один крок в бік Альянсу. Якби такий рівень безпекових гарантій був досягнутий після 91-го року з Британією та з іншими країнами, то просто не було б російської агресії. І наше спільне завдання, зупинивши цю агресію Росії та зміцнивши Україну, разом гарантувати, що повторення нападу на Україну ніколи не було. У випадку майбутньої нової атаки Росії ми будемо надавати ту допомогу Україні, яку вона потребуватиме. Це буде швидка допомога з озброєннями, наземними, морськими. Ми будемо змушувати також Росію платити економічну ціну такої агресії. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Британія – одна з лідерів у підтримці України. Зокрема, у прийнятті рішень щодо надання летальної зброї, броньованої техніки, танків, далекобійних ракет. Тобто саме того, що росіяни називають червоними лініями. І саме британці переходять їх першими. Допомагає королівство і фінансово. До бюджету направили майже 2 мільярди доларів. І ця підтримка продовжуватиметься, запевнив британський прем'єр, виступаючи у Верховній Раді. Путін змушений випрошувати зброю в Ірану та Північної Кореї, відчайдушно жертвуючи сотнями тисяч російських чоловіків в надії, що Україна відступиться і її партнери перестануть допомагати. Україна не здасться, а Сполучене Королівство Великої Британії ніколи не відступить. Як не збираються відступати від допомоги і інші цивілізовані країни. Тож незабаром, як зауважив президент, безпекові гарантії можуть надати і інші партнери. Олександр Васильченко, Геннадій Анікєєнко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».